Привіт! Мене звати Іра, і сьогодні ми поговоримо на тему, як замінити українські права на німецькі у Німеччині. Я розкажу про процес заміни прав покроково з власного досвіду, з чого починати, які документи потрібні, скільки це коштує, про все-все-все. Також варто зазначити, що я живу в Мюнхені, і ціни місцеві можуть відрізнятися і будуть відрізнятися від інших земель, але мені здається, що в Мюнхені це найвищі ціни на такі послуги, тому у ваших землях це буде дешевше. Почнемо з того, що якщо ви приїхали у Німеччину по робочій візі, як ми з чоловіком, то у вас є можливість користуватися українськими правами лише 6 місяців. Після того їх потрібно буде замінити. Якщо ж ви живете на 24-му параграфі, то ви, напевно, і так знаєте, що ви можете водити до кінця дії тимчасового статусу. Що прикольно, то у вас є час спокійно зробити заміну прав без стресу. 2 місяці тому, коли я тільки почала розбиратися у цій темі, у мене було дуже багато питань, і офіційні джерела не закривали їх повністю. Тому ми додатково їхали в Führerscheinstelle, це орган, який займається заміною видачею водійських посвідчень. Додатково у них запитували і так збирали по шматочках інформацію. Також знайшли людей, які вже пройшли цей шлях, і ми у них ще додатково запитували. І це все буде у сьогоднішньому відео. Тому я пропоную почати з питань, які у мене були, як тільки я починала замінювати посвідчення. Перше, чи потрібно взагалі здавати екзамени, теорію і практику? І, на жаль, відповідь – потрібно. На офіційному сайті є чіткий перелік країн, яким потрібно і не потрібно здавати додатково екзамени. Є країни, де можна здати лише теорію, практику не потрібно, або навпаки, для України, для українського посвідчення потрібно і те, і те. Також є дискусії, які тривають уже останні 2 роки у Німеччині, що можливо, Німеччина прийме для України також цей закон, що нам не потрібно буде нічого здавати, але ми всі знаємо, наскільки це швидко відбувається у Німеччині, і надіятися, що це станеться найближчим часом, таке собі. Так, друге питання. Коли здавати можна ці екзамени? Насправді, будь-коли. Як тільки у вас виникла ідея, бажання замінити ваше посвідчення, ви подаєте заявку в Führerscheinstelle, чекаєте, поки її одобрять, і після одобрення у вас вже буде можливість забронювати ці екзамени. І тут такий момент. Ви самостійно забронювати екзамени не зможете. Немає ніякого сервісу, де ви зможете зайти, залогінитись і забронювати ці екзамени. Вам потрібна автошкола. І ви зараз мене запитаєте, для чого мені автошкола, якщо я замінюю права, я не буду вчитися. І я скажу, що, на жаль, у Німеччині така система, що навіть якщо ви права замінюєте, вам все одно потрібна автошкола, яка буде для вас бронювати ці екзамени, надасть вам на практичний екзамен машину з інструктором, і, в принципі, бажано взяти декілька уроків водіння, навіть якщо ви дуже класно водите, все одно потрібно звикнути до машини, на якій ви будете здавати, тому що на своїй, до речі, здавати не можна. Які документи потрібні для заміни водійського посвідчення? Отже, перше – це зоровий тест. Його можна пройти в окуліста або в магазинах оптики. І також є дуже зручні опції брати пакетом зоровий тест, першу невідкладну допомогу і фото біометричне. Тобто другий пунктик – це курс першої невідкладної допомоги. Це курс, який триває цілий день, тобто 8 годин. Ви приїжджаєте зранку і слухаєте спочатку теорію, а потім практикуєте на практиці те, про що вам розказали. Практикуєте на манекені і на інших людях, які з вами в групі. Спочатку вам розказують про різні хвороби, як їх розпізнати, про те, як забезпечити себе в дорозі, допомогти іншим, як користуватися, до речі, дефібрилятором, як робити СЛР, серцево-легеневу реанімацію, і потім це все робите на практиці. Насправді це дуже корисна навичка, і я хотіла піти на такий курс навіть просто для себе, але так склалося, що це потрібно для того, щоб замінити водійське посвідчення. У нас в групі було біля 15 людей, тому тренуватись було на кому. Далі наступне – це фото біометричного паспорта, не старше 6 місяців, але скажу вам по секрету,
я віддала фото, якому декілька років його прийняли. Мені просто не сподобалось те, яке мені тут зробили, я не хотіла переробляти і дала старе фото. Його прийняли. Наступне. Потрібно зробити переклад українських прав, завірених присяжним перекладачем. Тут якийсь такий пунктик, не просто перекладач, а перекладач, який має спеціальну ліцензію. Ми робили на сервісі, зараз його покажу на екрані, через цей сервіс. Це було досить швидко і відносно недорого. Тобто за 3-4 дні нам зробили і доставили переклад. Також оригінал прав, ви віддаєте його, їх розглядають, перевіряють на валідність, потім повертають вам назад, ви можете їх забрати українські. І також договір з автошколою. Хтось в деяких статтях пише, що цей договір не потрібний, що можна показати лише реєстраційний номер школи, але тут є два моменти. По-перше, деякі школи оцей реєстраційний номер дають лише після того, як ви укладете з ними договір. І другий момент, у нас конкретно запитували лише договір з автошколою. Так, закордонний паспорт, звичайно, і деякі менеджери можуть запитувати реєстрацію місця проживання. Це не проблема, у вас вона має бути, якщо ви живете в Німеччині, але просто, щоб знали, що можуть запитувати. Так, з документами розібрались, тоді далі, як краще подавати документи, онлайн чи офлайн. Конкретно в Мюнхені є можливість подати документи онлайн, подати цю заяву онлайн, але тут є момент, що потрібно ваше українське посвідчення або завести фізично, або відправити поштою. Тому ми вирішили, що це може бути довше, і ми просто забронювали термін, appointment, зустріч на українській, і просто поїхали і подали фізично ці документи. Мені здається, так може бути швидше. До речі, у нас сталася якась магія, я розкажу про це чуть пізніше, з подачею документів і швидкістю обробки наших заявок. А ще є момент, коли ви бронюєте термін, то його не можна забронювати будь-коли. От зайти на сайт і забронювати. Führerschein Stelle відкриває віконця, які можна забронювати лише вранці. А також нам казали, що вони ще відкривають додатково увечері, але ми ні разу нічого там не побачили увечері, все було забукано. Тому приходите зранку на сайт в 8-10 ранку і там будуть доступні терміни. А наступне запитання у мене було, чи можна залишити собі українські права? Так. Їх можна залишити, на них ставлять відмітку, коли ви отримаєте німецькі права, але вони залишаються у вас. Ура! Так, ще запитання. Чи можу я поміняти права так само на категорію Б? У мене в Україні я отримала права з категорією Б, в Німеччині також хотіла категорію Б. В Німеччині є декілька типів категорії Б. Припустимо, якщо ви здаєте екзамен на автоматі, то ви потім можете водити лише автомат. І це має логіку, але в Україні не так. В Україні ви можете здати на автоматі і водити будь-що. У Німеччині є категорія Б, тобто коли ви здаєте на механіці, можете водити механіку, автомат, мопед і трактор. А коли ви здаєте на автоматі, ви отримаєте категорію Б78 і можете водити лише автомат. Вартість обміну, розкажу трошки нижче. Тривалість обміну. Так, це болюче трохи питання для багатьох, тому що як кому пощастить. Нашу заявку обробили за 2-3 тижні, тобто Führerschein Stelle одобрили наші українські права, почали виробляти нам німецькі права. Це все тривало 2-3 тижні. Потім просто залежить від того, наскільки буде забитий тюб, коли будуть бронювати екзамени. Добре, про це пізніше. Ми отримали наші права за 2 місяці. 2 місяці від моменту подачі на заміну прав до отримання пластику. Це прям дуже швидко. Який рівень німецької у нас? Такий момент. Екзамен з практики проводиться лише на німецькій, на державній мові. Тобто інспектор буде говорити вам всі вказівки, куди їхати, що робити, лише німецькою. Також технічні питання по автомобілю будуть лише німецькою. У мене рівень німецької невисокий. Я ще не зайнялася цим питанням, проходила трошки Duolingo, але
мене прям заспокоїло, коли нам наші друзі сказали, що достатньо просто вивчити оці всі фрази, які буде говорити інспектор, і в принципі все. І мені цього було достатньо. Я сподіваюся, що на цьому моменті вам стало трошки ясніше, як це працює. І зараз я хочу покроково розказати, що ми робили, куди йшли і скільки це все коштувало. Отже, у вас на руках українське посвідчення водія, і ви хочете замінити його на німецьке. Що робити? Розказую, як робили ми, і у нас це зайняло дуже небагато часу, весь процес. Отже, перше, ми записалися на курс першої невідкладної допомоги, а також там нам зробили зоровий тест і біометричне фото. Потім ми паралельно робили переклад українських прав. Ми робили через сервіс, про який я говорила раніше, але також можна, є в принципі безліч варіантів. Можна робити через ADAC, дуже відома, популярна компанія в Німеччині. Також можна шукати індивідуальних перекладачів присяжних, і є багато варіантів, але через сервіс було досить зручно, швидко, ми задоволені. Далі потрібно знайти автошколу і укласти з нею договір, який необхідний для пакету документів. Як ми шукали автошколу? Ми запитали декількох наших знайомих, в яких автошколах вони здавали. Ми поїхали туди, запитали умови. Всього ми розглядали 4 автошколи, але після того ми вирішили ще пошукати самостійно і просто зайшли на Google карту, забили в пошуку Fahrschule і подивилися різні варіанти, перейшли на їхні сайти і знайшли, мені здається, дуже класну школу. Ми знайшли, вона невелика, сам власник автошколи був інструктором. Його дружина теж інструктор, але на автоматі, і все було досить, без менеджерів, посередників, було досить швидко і просто. Наприклад, в одній дуже такій популярній школі, в якої є декілька філій в Мюнхені, у них є прайс, наприклад, на додаток, через який ви зобов'язані бронювати уроки водіння. І ви по-іншому ніяк не можете їх забронювати. Ви зобов'язані платити за те, щоб забронювати уроки водіння в додатку. І мене це прямо обурило. Ми скіпнули цю школу. Там було ще декілька моментів, наприклад, за application, в якому ви можете вчити теорію, ви також були зобов'язані платити. Хоча його можна купити самостійно за 10 євро, а в автошколі цей application коштував 60 або 100 євро. Таке теж буває, треба перечекати. Так, і на цьому все. Коли все готово, ви просто бронюєте термін Führerscheinstelle і подаєте цей пакет документів. Це досить швидко проходить, персонал говорить англійською, дуже все зручно. Потім, поки ви чекаєте рішення від Führerscheinstelle, рішення ви можете чекати до кількох місяців, це як вам пощастить. Ми чекали наше 2-3 тижні. Нашу заявку почали розглядати в той же день, і статус, вам дають код, за яким ви можете відслідковувати статус обробки вашої заявки. І статус обробки помінявся в той же день, і написано, що ваше водійське посвідчення вже виробляється. Добре, я тут скажу, бо дехто може не розуміти, як це так. У Німеччині вам посвідчення виробляють одразу, як тільки одобрять валідність ваших українських прав. Тобто вам друкують ваше водійське посвідчення німецьке, потім його відправляють на місто, в якому ви будете здавати на права, і воно вас просто буде чекати, допоки ви не здасте всі екзамени. Ось така тут схема. А після того, як ви здаєте екзамен і йдете отримувати це посвідчення, ззаду на посвідченню маркером пишуть дату здачі екзамену. Але саме на правах надрукована дата, коли ви подали заявку на обмін посвідчення. Поки ми чекали рішення від Führerscheinstelle, ми почали вчити теорію. У нас немалий досвід водіння і правила дорожнього руху ми знали, але в Німеччині є додаткові такі блоки правил, яких немає в Україні, я б сказала. Наприклад, як поводити себе з велосипедистами, або з людьми з обмеженими можливостями, або з трамваями. Тут просто дуже багато ось цих моментів, і для них прописані чіткі правила. Тому дещо треба було підучити з нуля, але більшість ми просто повторили. Ми скачали додаток, в якому можна було проходити ці тести, тобто ми не вчили теорію
десь в книжці чи ще десь. Ми просто проходили тести і з тестів вчилися на помилках, які робили. І так ми підготувалися до теоретичного екзамену. Так, також про наркотики тут теж є блок. Як, припустимо, розкладається в тілі гашиша або марихуана, або як вони впливають на тебе, чому їх не можна вживати за стільки-то до водіння, тому що ж наркотики в Німеччині, такі легкі, вони дозволені. І через це з'явився новий блок в правилах дорожнього руху. Так, отже, проходите ці всі тести, вчите теорію. У мене вийшло підготуватись до теоретичного екзамену десь за 1,5-2 тижні. Далі починається найцікавіше. Як тільки Фюрершенштелі одобрили нашу заявку, у нас відкривається можливість бронювати наші екзамени. Як я сказала раніше, ми не можемо це робити напряму. Нам потрібно звернутися в нашу автошколу і попросити, щоб вони забронювали нам екзамен. І в цей період також приходить вам на фізичну пошту реквізити, приходять від ТЮБу, і ви маєте оплатити теорію і практику, ці 2 екзамени. Там невелика сума порівняно з тим, що ти платиш автошколі. За екзамени сума невелика – 155 євро за 2 екзамени, теорію і практику. Оплачувати обов'язково потрібно наперед, тому що якщо ви не оплатите і прийдете на теоретичний екзамен, то вас просто до нього не допустять. І навіть якщо ви оплачуєте за день до екзамену, то ваші дані можуть про оплату не з'явитися у них в системі, і там теж вас будуть водити туди-сюди. Коротше, бажано оплатити зарані. 8 квітня ми здали теоретичний екзамен. З першого разу здали, ура, навіть без помилок. Я не очікувала, думала, що будуть помилки. В Україні, припустимо, дозволяється робити 2 помилки, третя – це вже не здача. У Німеччині не рахується кількістю помилок, а рахуються балами. Тобто у вас є можливість зробити помилок на 10 балів. Різні запитання, складні, наприклад, і легші, мають різну кількість балів. Припустимо, легке запитання має 2-3 бали, складне запитання 5-6 балів. Як там все проходить? Ви приходите в ТЮБ. Це орган, в якому ви будете здавати екзамени. Приходите на вказану адресу. В класі приблизно буде сидіти 25 людей, повна посадка. В кожного має бути свій планшет. Ви заходите в клас, стоїть екзаменатор, якщо можна його так назвати. Він запитує ваш паспорт, вашу ID-картку, перевіряє, чи це дійсно ви, перевіряє, чи є оплата, також запитує, на якій ви мові хочете здавати теорію. Я здавала на російській. Можна було здавати на англійській також, але я просто подумала, для чого робити собі додатковий якийсь стрес, якщо російською мені буде все-таки зрозуміліше. І я здавала на російській. Переклад, до речі, переклад не дуже хороший, і є питання, де складно зрозуміти, що вони від тебе хочуть, тому такі питання просто треба завчити. Після того, як всі посідали за планшети, вам ось цей інспектор ще розказує про правила, як користуватися планшетом, що можна, що не можна, і все таке. І все. Десь є 30-40 хвилин часу, щоб відповісти на питання. Цього часу дуже достатньо. Здали і одразу бачите результат на планшеті. І все, ура! А після успішної здачі теоретичного екзамену ми просили автошколу забронювати нам практичний. І з практичним тут ще складніше, тому що бажаючих здати на права багато. Автошкіл в місті багато, місто велике. А оцих тюбів, сервісних центрів, де можна це зробити, їх небагато. Приходиться чекати. А в нашому випадку, нам знову ж таки, я рахую, пощастило. Нам змогли забронювати екзамен на 7 травня. Це дуже швидко. До 7 травня ми мали підготуватися з уроками водіння, звикнути до машини, на якій будемо здавати, і вивчити фрази німецькою. Ще раз стосовно практики, я вирішила таки здавати на механіці. На автоматі було б простіше, було б менше стресу, але я не хотіла обмежувати своє водійське посвідчення, а раптом мені доведеться водити трактор. Я жартую. Краще мати можливість водити більшу кількість транспортних засобів, тому вирішила піднапрягтись. В Україні, в принципі, я здавала теж на механіці, але останні 8 років я водила автомат, тому мені було трохи складно звикнути знову до механіки, але нічого, звикла. Взяла трошки більше уроків водіння і звикла. Чесно кажучи, я думала, що мені вистачить 2-3 заняття по 45 хвилин,
щоб звикнути до машини, але, на жаль, не вистачило. І я в результаті взяла 10 занять по 45 хвилин. Я все ще була не дуже впевнена, але все пройшло гладко, якщо можна так назвати це. В чому ще складність здачі екзамену в Мюнхені? Це велике місто, але при цьому тут вузькі досить вулиці, тут дуже багато трамваїв, трамвайних колій, вони в різних місцях, то посередині вулиці, то справа, то зліва. Потрібно знати, де можна проїжджати, де не можна, де давати пріоритет, де не потрібно, як можна паркуватись біля цих трамвайних колій. Знову ж таки, з велосипедистами, тут багато смуг для велосипедистів, світлофори, їх в принципі багато. Крутити головою, в яку сторону дивитись, коли їх пропускати, до цього всього я була не готова. В плані до екзамену, тому що водити по Мюнхені то я водила з українськими правами перші 6 місяців, але правильно водити, так як від тебе цього очікує інспектор, ось так я не водила. Треба також не забувати, що це нове місто, що це був центр. Автошкола наша знаходилась в центрі, в цьому районі, зараз напишу його. Це нова мова, як я сказала, екзамен приймається виключно німецькою. Це складно, це страшно не зрозуміти, і в мене був такий момент, далі розкажу про це. Нова машина ще й на механіці, нова людина, інспектор, ти не знаєш, з яким настроєм він до тебе прийде, наскільки він суворий, тому що інспектори бувають різні. Нові правила, про які я тільки що сказала, і в стресі зробити помилку, ще більша ймовірність, тому потрібно готуватися по максимуму. Так, і тепер розкажу про здачу практичного екзамену, як це все відбувається. Чекаємо нашої черги. Просто якийсь судний день. Нас залишили самих в школі, тому що один інструктор пішла вже на заняття, а другий зараз на екзамені. І я тут замітила штуку цікаву. Напевно, угощення для інспектора. Виглядає це так. Тут кухонька маленька в автошколі. Як починається екзамен? Ви сідаєте в машину, інспектор сідає в машину, інструктор поруч біля вас. Інспектор каже, перевірте, чи все налаштовано. Я там кажу шпігель, зеркала налаштовані, сидіння налаштувала, пасок безпеки одягнула, там кругом оглянулась. Потім він каже, зараз я вам задам 3 технічні питання. Я кажу, окей. Питання, до речі, були легкі. Я готувалась до заміни масла, показати, як це відбувається. Взяла з собою цю серветку, в карман поставила, тому що я готувалася до того, що я не буду пояснювати, як це робити, я покажу, як там відкручувати, виймати, витирати, ці всі моменти. Цього всього не було. Тобто питання були досить легкі. Де сигнал? Хупе, де сигнал, я показала. Друге питання було чуть складніше, як перевіряти шини. Там треба було сказати, що ти маєш на них дивитися, Reifen, Schadenprüfen, Sichtprüfen, тобто ти маєш зробити візуальну перевірку на пошкодження, потім Reifendruckprüfen, ти маєш перевірити тиск повітря, і Reifenprofil. Prüfen, сказати, який мінімальний протектор має бути, щоб можна було водити. Я це все відповіла. І третє запитання було теж легке, де знаходяться рефлектори, тобто світовідбивачі на машині. Ми сиділи всередині, на вулиці було холодно, йому було лінь виходити. Я сказала, я можу показати, він каже, окей. І потім він почав мене щось запитувати німецькою стосовно цих рефлекторів. І я нічого не зрозуміла. Нічого. Я знаю, я вивчила ті фрази, і я була готова лише відповісти конкретно чітко, де це знаходиться, що це таке, для чого це таке. Він запитував про ці рефлектори, і під кінець я зрозуміла, що він запитував, що робити, якщо вони брудні. Не була я до цього готова. В результаті в кінці я зрозуміла одне слово «шмуціх» і сказала йому, що «ніхт шмуціх», і він сказав, добре, не брудні, поїхали. І все, ми почали дорогу. Дуже довгу, до речі, дорогу. Не знаю, чи йому сподобалось зі мною водити, чи він просто завтикав час, але ми водили десь 50-55 хвилин. Водили саме. А екзамен, в принципі, триває 50-55 хвилин. Тобто мій екзамен тривав десь годину 05. Ось так. Навіть потім інструктор сказав, що ти занадто довго їздила.
І зазвичай, коли екзамен ти відкатав свій час, то потім інструктор сідає за кермо і довозить вас знову до автошколи, де сідає наступний студент. В нашому випадку до автошколи я доїхала сама, ніхто нікого нікуди не пересідав, там припаркувалася і далі був наступний студент. Це так, щоб були готові до того, що екзамен може тривати довше. На екзамені, мені здається, я відпрацювала всі моменти, які тільки можна було, окрім їзди з трамваями, перетинати ці трамвайні колії, тому що мені пощастило і цього не було. Я паркувалась повздовж, паралельно, ми заїжджали на якийсь торговий центр на парковку, там де я паркувалась паралельно, поздовж у місті, робила розвороти, кілька розворотів було, тому що там стройка була і ми не могли проїхати, рушання під горку, різні обмеження швидкості. Просто в Мюнхені, як і в Україні, у місті можна водити лише не більше 50, але в деяких відрізках дороги є, де можна водити 60 або 80. Також тут дуже легко і швидко можна виїхати на автобан. На автобані там десь є обмеження 120, а десь взагалі немає обмежень. Також тут дуже багато. Наш інструктор сказав, що Мюнхен – це 80% зони, 80% території, це зона 30. Це саме зона 30, не швидкість, а зона, де є знак зона 30, ти в нього в'їжджаєш і ти їдеш, допоки не побачиш закінчення цього знаку зони 30. Тобто ніякі перехрестки не анулюють цей знак. Тому на це потрібно звертати увагу. Ці всі дороги рівнозначні, де ти мусиш пропускати перешкоду справа, круги, різні з'їзди. Він просив з'їхати на другий з'їзд, на третій з'їзд, туди-сюди. Багато було всього. Але, слава Богу, все пройшло нормально. Я рахую, що дуже непогано з тим рівнем хвилювання, який у мене був, дуже непогано справилась. І він казав досить чітко і просто шлях, їдь прямо, їдь направо, їдь на круг, їдь на парковку, припаркуйся задом поздовж, задом так-сяк. Зрозуміло було. Тобто фрази німецькі дуже допомагають. Далі ми приїхали до автошколи, він попросив мене припаркуватися передом, бо передом я ще не паркувалась під час екзамену. Я припаркувалась і далі він почав казати свій фідбек. І фідбек почався з того, що він казав таким, сумним голосом «Nicht gut». І я така думаю, а поруч сидить інструктор мій і сміється. І я така, ага, значить все добре, значить це просто він мене бере, як то кажуть, на понт. І він, поки казав інспектор «Nicht gut», виймав якусь бумажку і, в общем, вручив мені цю бумажку. Я така, що відбувається, що це за бумажка, поясніть мені. Виявляється, що інспектор видає тобі на руки бумажку, на якій написано, що ти здав екзамен, і цю бумажку потрібно замінити вже на водійське посвідчення Führerscheinstelle. Ми були до цього готові, ми зробили собі термін. На випадок, якщо здамо, також готувалися, що можемо не здати. І просто поїхали з цим папірцем Führerscheinstelle, обміняли його на німецькі права. Також у вас запитують українське посвідчення, щоб на ньому наліпити таку наклейку, де написано, що ви отримали німецьке посвідчення. Дуже корисна штука. В Тюві можна зареєструватися в кабінеті водія і відслідковувати усі процеси, коли в тебе теоретичний, коли практичний, чи ти його здала, чи не здала. І також після практичного іспиту у кабінеті Тюву можна побачити звіт твого екзамену. Там 3 такі сторіночки, зараз теж покажу на екрані. І там написано, що я зробила так, що я зробила не так. І усі ці моменти, які ти маєш відпрацювати на екзамені, розвороти, парковки. Тому зручно, ти можеш це все подивитися, аналізувати. Це вже не має ніякого значення після того, коли ти отримав на руки посвідчення, але цікаво все одно. Тому рекомендую зареєструватися на цьому сайті. І, напевно, всі цього чекали, скільки це все коштувало. Отже, розказую детально, прямо до євроцента, витрати. Спочатку 45 євро на виготовлення прав ви сплачуєте при подачі заявки на заміну прав у Führerscheinstelle. Потім ви платите за реєстрацію в автошколі. Реєстрація в автошколі – це договір, по суті, з автошколою, що вона бере вас на поруки. Ця сума варіюється. Вона може бути 500, може бути 300, може бути 1000, в залежності від автошколи. Ми прийшли, виходить, в такий невисокий сезон в березні. В березні ще не дуже активно люди займалися заміною прав чи здачею з нуля.
і ми попали на знижку. І наша реєстрація в автошколі за людину коштувала 250 євро. Всього 250 євро. Це дуже класно, це дуже класна ціна. Ну, враховуючи те, що це просто за договір, це якби шкода, але це найдешевша, найнижча ціна, яку ми взагалі бачили на ринку по Мюнхену. Так, далі ми заплатили 155 євро за теоретичний і практичний екзамен саме ТЮВу, тобто державі. Далі 100 євро за теоретичний екзамен в автошколі, за те, що вона забронювала для нас цей теоретичний екзамен. І також 300 євро за практичний екзамен, знову ж таки, заплатили автошколі за те, що вони тобі надали машину і інструктора. Так, це виходить база, яка от сама база, без цього взагалі ніяк, 850 євро, дешевше не буде точно. Ну і далі практичні уроки, це залежить від того, скільки вам їх потрібно. Я думала, що мені буде достатньо 2-3, але в результаті я взяла 10, бо один практичний урок коштував 80 євро, і це виходить 800 євро. Тобто 850 плюс 800 і разом для заміни посвідчення і отримання німецького я заплатила 1650 євро. Немало, не багато. Вистраждані, довгоочікувані німецькі права на 15 років. Через 15 років потрібно буде просто поміняти картку і далі знову кататися. Я дуже щаслива, що я їх отримала. І отримала за такий короткий період часу, всього за 2 місяці. Не дешево. Але, така ціна. І тут теж нікуди не дінешся. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях, я обов'язково відповім. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо у вас є знайомі, які приїжджають в Німеччину або приїхали нещодавно, і їм ця тема буде корисна, діліться цим відео. На сьогодні це все. Па-па!